Зайчик у тернині. Поетеса Марійка Підгірянка. Скочив зайчик у тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити кожушину зашити. А лисичка регоче, зашивати не хоче. Де ти був? Нащо дер? Ходи в дранім тепер. Біжить зайчик до мами, зайшли очка сльозами. Мамо, люба, не бити, кожушину зашити. Мама сина не била, кожушину зашила. Зайчик очка обтер і знов скаче тепер.